Переселенцы, которых лишили пенсии и других соцвыплат, получат их снова в течение месяца, пообещал министр социальной политики Александр Рева. Сейчас, по его данным, выплаты прекратили 350 тысячам вынужденных переселенцев. В будущем отменять выплаты смогут лишь комиссии во главе с городскими головами или главами госадминистрации. Теперь справки в управлении соцзащиты продлевать не нужно, они бессрочные. И раз в полгода к вынужденным переселенцам будут наведываться социальные инспекторы. Ці рішення, які прийняв уряд, вони носять не дискримінаційний характер по відношенню до внутрішньо переміщених осіб, а що застосовувати їх потрібно в тій частині, що ми повинні забезпечити захист прав внутрішньо переміщених осіб. І якщо до них приходить інспектор державний соціальний для складання акту обстеження, не для реєстрації місця проживання, а для складання акту обстеження, то його центральною метою є з'ясування проблем, з яким стикається внутрішньо переміщена особа. В разі, коли наша людина вийшла на місце і не знайшла цю людину, можуть бути різні ситуації. Вона залишає повідомлення з проханням повідомити про себе, що він живий і здоровий. Якщо на це повідомлення реакції немає, надсилається лист рекомендований з проханням повідомити про себе. Але що сталося з цією людиною, якщо вона приїхала на ту територію, ми знати не можемо. Ми не контролюємо ту територію. Її елементарно можуть там затримати, відібрати ту ж саму карточку і потім отримувати як внутрішньо переміщена особа її, а в цей час отримувати незаконно цю людину. Якщо ми це побачили, ми робимо запит в ДПС, запитуємо, ця людина у нас є чи нема. А вони кажуть, ви знаєте, він поїхав і не повернувся. Що з ним сталося, ми не знаємо. Ми зупинили виплату, поки він не повернеться. Відповідно, той, хто забрав у нього карточку, він вже не скористається цими грошима. Він повернеться, йому відновлять цю виплату. А якщо він більше 60 днів знаходиться на непідконтрольній території, то тоді він втрачає статус внутрішньо переміщеної особи відповідно до закону. Якщо він без поважних причин не реагував на ті звернення, які є, йому повертаються виплати через 2 місяці. Якщо він мав поважні причини, йому повертається з дня припинення виплати.